Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Свічкова терапія буде сьогодні в нашій студії. Будемо працювати зі свічкою бажань до нашої студії. Ми запросили майстриню і психологиню, арт-терапевтку, яка знає точно, що потрібно робити зі свічкою і взагалі з будь-яким інструментом, аби точно виконувалися усі ваші бажання. Вікторія Олійник сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що зараз будемо говорити саме про те, що потрібно, і те, що є у кожного в можливостях. Тобто це та свічка, яку ви можете зробити власноруч, або та свічка, яку ви можете просто запалити і правильно забажати те, що вам потрібно. Вітаю всіх, вітаю глядачів, які нас дивляться, які, може, нас слухають. І я вітаю нас з новим роком, який настав. Нехай всі бажання, які були вже промовлені, здійснюються легко. Пані Вікторія, ми зараз будемо працювати зі свічкою. І ви, як фахівчиня, завжди казали, що правильне бажання, правильно поставлене питання може зробити диво. Ось якраз з таким прикладом і саме з тим інструментом, який є сьогодні у нашій студії, це свічка бажань, яка виконана вами власноруч, ми будемо працювати. Як потрібно це робити? Перше питання – і що робити для того, щоб ця свічка працювала? Насамперед, це бажання. Святкове бажання. Для нас воно дуже важливо. І потрібно починати з легкою душою, зробити промову. А що ж таке дійсно? Я бажаю. І вже від цього відштовхуватись для того, щоб зробити свічку бажань, яка виконає і донесе до небес те власне бажання, яке буде легко здійснюватись у житті. Зараз люди дуже втомилися і, мабуть, мало залишається бажань, лише найосновніші, головні бажання, які зараз отак проносяться ниткою через усю країну. Це якраз ті бажання, які люди ставлять вже не перший рік. Так, але найголовніше – це наш духовний ресурс, так, наше психологічне здоров'я. Це найважливе, це той ресурс, який дає нам натхнення на перемогу, який огортає нашу родину, всіх тих, хто поруч і тих, хто там, десь там. Наші мислі, вони нам якраз і надаються натхнення. І саме свічка, вона допомагає. Вона допомагає вірити в дива, які здійснюються. Потрошечку, але здійснюються. Пані Вікторія, а коли ми беремо до рук якийсь виріб, ну от візьмемо нашу свічку, яка виконана і не куплена десь, а яку ми самі зробили, наприклад, то ми, коли її вже виготовляємо, ми тоді ще закладаємо саме те, що нам потрібно. І думаємо, треба концентруватися, чи можна взагалі ні про що не думати, а відпустити мозок, як то кажуть. Ну, творчість вона по собі надихає, так, і психологічне здоров'я, воно таке дуже важливо. І саме в свічці, коли ми творимо, коли ми випрацьовуємо також руками, ми вкладаємо свою енергію, ми вкладаємо свою думку. І в залежності від того, яке ж у нас бажання, чи захистити, чи створити щось нове, так, відкриття доріг, від цього залежить також, що буде додаватися до свічки. До свічки додаються трави, до свічки додаються масла, які вже є, використовуються в ароматерапії. А як це правильно робити? Треба поливати свічку чи що? Ну, от, розкажіть такі практичні поради, щоб люди могли скористатися, щоб вони взяли, наприклад, якийсь матеріал, додали туди правильно траву, щоб вона не згоріла в них, а щоб виконувала ту функцію, яку потрібно. Чи масла, наприклад, ті олії, які можуть бути, щоб ці олійки правильно розподілялися по самій свічці. Ну, я думаю, вощину може придбати кожен, так? Також потрібен фітіль нам до самої як вощинки. Як основа, так, ми її беремо. Як основу, це фітиль, ми беремо. Який буде горіти. А як же? Так. Ну, дуже корисно, якщо це буде із натуральних всіх використань. Тому додаємо тоді ми травинку. Якщо ми хочемо для захисту, то нам потрібен звіробій. Або полиньку ми додаємо, або таке ж, і вони можуть бути як трава, так і олійки.
додавати. А якщо ми хочемо заспокоїти свою душу, так, якщо ми хочемо, щоб в нашому житті настав злагід, то нам потрібна така трава, як ромашка. Вона там дуже вспокоює. Навіть і лаванда. Також багато. Лаванда, ромашка – це якраз ті трави, які можна використовувати в напоях і робити узвари, і пити просто їх. Так. І так само можна ще і дихати ароматом, тому що висушена рослинка, вона також віддає аромат, віддає ту теплоту, енергію нашої землі, от там, де вона була вирощена. А як же? А коли вона ще зібрана власними руками у потрібний час, то саме ця енергія землі, вона допомагає нам. Ось ви сказали саме про ті трави, які вже здавна користувалися попитом і про які люди знали. Тобто їх використовували в напоях або, наприклад, там в різних якихось зборах. Тобто це все працювало завжди в фітотерапії. Як психологія може бути поєднаною з фітотерапією і як саме потрібно використовувати ту траву, про яку вже всі давно знають, про її цілющі властивості, але використовувати саме в психологічному напрямку? Як? Те, що іздавна ми знаємо, те, про що ми мріємо, про що ми думаємо, де наша енергія, там про те, що ми думаємо, там і є наша енергія, вона наповнюється. Тому те, що вже відпрацьовано руками, це традиції нашого народу, тому їх потрібно використовувати. Раніше, коли хлопці йшли за перемогою, додавалися також і хустинки, додавалися також і певні трави, як звіробой, брали з собою. А в хустинках? Зав'язували в хустинки, закручували вузликами? Закручували вузликами, брали з собою, так. І дихали потім ними? Да, чи що вони робили? Так, і дихали ними, розпалювали, коли додавали до вогню. Також соєдня, також вона приєднувала та енергія разом. Ну, все працює, і енергія роду також. І от ви часто говорили про те, що саме за допомогою нашого міцного роду ми можемо вистояти і бути сильними в будь-яких ситуаціях. Як працює це? І про що треба думати? Про які опори ми повинні дбати, щоб наш рід потім допомагав вже і нам? І ми так само переносили ту енергію нашому поколінню, наступному? Наші думки, наші спогади. Все ж таки це головне і це є фундамент. Багато є таких моментів життя, з яких ми можемо брати ресурс. Не занурюватись туди дуже глибоко, а саме вибирати те найкраще, яке дає оцю позитивну емоцію, якою ми дихаємо. І ті всі, які були раніше такі події, ми їх складаємо також далі в легенди, так, які в нас і наразі є в нашого українського народу. Коли розповідають про українські хати, можливо, хтось ще пам'ятає, як було в дідуся, чи в бабусі, в прадідуся, можливо, в когось залишилися ті хати, які ще були під стріхою, і там пеклися в печі пироги, наприклад. І саме такі спогади, вони можуть додавати нам отого тепла родинного. І мені цікаво просто, що будуть думати наші діти, чи будуть вони так само пригадувати нас і наше покоління, чи старших людей, можливо, молодших, коли будуть розповідати своїм вже дітям. А вже ж, це ж історія. Це на кого похожа та дитина, так, яка виростає? Трішечки того характеру, трішечки так красоти від бабусі. І все це дуже важливо. Кожен хоче знати, який його рід був, так, що він відпрацьовував рід, які емоції були, які були ситуації. Все воно важливе для нас. Знайдіть хоч одну людину, якій це не подобається. Кожен хоче знати про себе якнайбільше, якнайкраще, а особливо про ті перемоги, які вже були, які є. І їх треба накопичувати, так, от сісти за родинним столом, пригадати. Знову ж, щоб ми не говорили про щось погане, бо в кожного роду так щось траплялося, звісно, ми це теж розуміємо, щоб потім не перетворилися сімейні такі добрі посиденьки в щось таке, от в сварку, як так, то кажуть. Так, я ж то кажу, вибирати саме те, саме головне, саме те, що до душі, і саме те, що тепліє душу.
ті такі моменти. Повертаємося до практичних порад, які пов'язані зі свічкою. Ми її запалили, ми зробили, приготували вже основу. У нас є фітіль, є та нитка, яка нам дає основу, і ми на неї вже можемо накручувати те, що нам подобається. Ось в цьому випадку це віск, і віск може прикраситись якимось цікавими дизайнерськими прикрасами, чи травами, наприклад. Так, так. Чи ось зробити з оліями свічку, щоб вона більше пахла. І коли запалювати її? Чи є той відповідальний момент, коли ми можемо запалити свічку і загадати бажання? Так, а вже ж є той відповідальний момент, він іноді прораховується індивідуально. Іноді цей момент є в такі святкові часи, які ми вже знаємо. І якщо брати цю святкову свічку, так, то до неї вкладено було любові, злагоди, миру і благодення. Тому, коли запалюється свічка, потрібно і думати, мріяти про те, що було туди вкладено, щоб воно скоріше виконувалося. І свічка може горіти тільки тоді, коли ми про це думаємо, а може горіти стільки, скільки нам хочеться. От це справді та свічка бажань виконує тільки наші бажання зараз, чи вона може бути запалена коли завгодно? Є індивідуально. Може і запалюватись індивідуально, може запалюватись саме в той час, який потрібен людині. Все в залежності від того, яка є мрія. Так. А з приводу роду, от ви казали, що рід впливає на нас і на те наше майбутнє, на нашу силу. Якщо, наприклад, ми знаємо, що щось там з родом сталося не так, чи там не було, наприклад, вже тих послідовників, на які ми хочемо спиратися, які би нам додали сили, що ви рекомендуєте робити в такому випадку, адже ви працюєте з цим теж і знаєте, як виправляється лінія, як виправляється гілка родова, угу. І як це впливає на наше життя, на наше подальше свідоме життя? Ну, як же, не прожиті негативні емоції, вони таки передаються з покоління в покоління. І якщо були десь якісь дуже такі агресії, вони можуть передаватися надалі. Як позитивні моменти, так і негативні моменти, їх потрібно пропрацьовувати. Щоб все ж таки душа, вона була легкою. І позитивний настрій, він таки впливає на наше життя. Тому що якщо в людини негативний настрій, вона буде дивитись на розруху, так, більше. А коли в людини, і, скажімо так, людина думає про гарне, про хороше, то вона буде і створювати. І коли ми додаємо ще творчість у своє життя, тоді все найкраще. Так, а скажіть, будь ласка, пані Вікторія, ось ви сказали про те, про ті негативні якісь наслідки, які може давати рід. Буває так, що справді в роду, наприклад, були такі люди, які, ну, скажімо так, осоромили рід, отак можна сказати. Да. І що тоді робити? Невже винні їхні діти, їхні онуки за те, що ось сталося таке в їхньому роду? Як виправляти таку ситуацію? Не буває таких ситуацій, яка саме погана, із усього, що є, потрібно шукати той позитивний момент. Якщо людина думає негативно, вона насамперед розрушає себе ізнутрі. Тому будь-який момент, який був, якщо хтось із родини так створював якийсь негативний момент, це потрібно пропрацювати. Так, пробачення, наприклад? Пробачення. Пробачити там внутрі того, хто це зробив. Не завжди людина виконує щось погане, тому що це, ну, якби то заздалегідь йому хотілося. Бувають різноманітні ситуації, це індивідуально і потрібно розбирати кожного окремо для того, щоб сказати так, як є. Але ж хочеться, щоб ваш рід був найкращим, так? Хочеться жити далі і спиратися на тих ваших предків, які зробили щось добре. Якщо навіть щось було не так, то ось завжди ви сказали, можна. Що можна знайти якраз позитив. Так? Так, так, можна знайти той момент, можна його пропрацювати, саме якщо щось не дає жити дуже гарно, так? Щось непокоїть. То його потрібно знайти, зцілити, вирівняти і наповнити тим позитивом,
який є в людини. Свічка горить, і ми бачимо, що вона вже розгорається і розгорається. Якщо вона буде догорати вже до нашого декору, ось які є рекомендації? Чи все це вже досить, так? Вона просто буде як так, вже декор. Досить. А як же ж? Дивіться, щоб не було пожару, тому потрібно за неї слідкувати все ж таки. Ну, де така свічка, вона горить десь 8 годин. Тому, якщо це на святковий стіл, так, то вона догорає, за 8 годин вже можна і набалакатись, вже можна і помріяти, так, і спогади різноманітні бувають. А вже ж, коли догорає свічка, то звичайним таким шляхом її утилізувати. Так, а скажіть ще ось з приводу свічок і вогню взагалі, і ось того, що може заспокоїти нас, все ж тут є, мабуть, те раціональне зерно. Здавалося б, ну тут нічого такого немає, просто горить собі свічка, яку ви зробили. Але, як ви стверджуєте, це все працює. Є конкретні приклади, як це працює і чому вогонь має таку властивість? Ну, дивіться, коли людина дивиться на свічку насамперед, вогонь він очищує, так? Вогонь душі, ми це чуємо, також світло душі, все, що касається світла. Якщо ми знаходимося десь в темній кімнаті, так, є якісь страхи, але тільки включається світло, душа розквітає. Нам вже нічого не страшно, ми бачимо, де що знаходиться. Тому свічка, вона сама по собі, вона висвітлює всі негативні моменти, думки і направляє саме на той позитив людину, який є в неї. Угу. Пані Вікторія, про що треба замислитися саме в ці дні? Коли вже свято, коли зібралися родичі, коли є ваші друзі, ви можете просто в гості до когось піти, знайти трошки часу для родини, для своїх найкращих людей, найкращих друзів. Якщо навіть нема з вами тих рідних, ось про що ви рекомендуєте говорити, як пережити негаразди, які зараз у дуже багатьох українців є, як пережити тривогу, як пережити страх, пережити усе те погане, що зараз є, і йти далі, і знати, де брати ті сили, щоб рухатися вперед. У кожного з нас є віра внутрі, так? Вона є. Це наше світло, світло душі. Наша єдина, квітуча Україна, її потрібно бачити там, внутрі, в своєму серці, як вона квітне. Всі повертаються додому, і злагода наступає, мир. І в кожній родині є це свято і щастя. Його відчувати, ту перемогу, яка дуже-дуже для нас бажана. Тому запалюючи свічки, коли вона горить, самі найкращі мрії вони повинні бути про мир, про нашу квітучу Україну. Коли колосяться поля, коли небо чисте, сонце світить, в нас дуже родюча, гарна земля. Нехай наша Україна завжди цвіте. Мрійте, мрійте про щастя, мрійте про злагоду. І нехай всі ваші сім'ї будуть наповнені здоров'ям, любов'ю і щастям. Самої найкращої долі нам, українському народу. Вікторія Олійник, психологиня, арт-терапевтка, сьогодні була в нашій студії, аби ваші слова та здійснилися. Кожному українцю, всім, хто дивиться, хто не дивиться, хто чує, хто не чує. Усім українцям. А ми зустрінемося за декілька хвилин.